Вітаю вас! В ефірі програма «Один на один». Лише на Рівненщині за останні 5 років кількість людей, що мають захворювання органів травлення, збільшилась майже наполовину. Відтак, після серцево-судинних недуг, патології кишково-шлункового тракту найбільше переслідують наших краян. Тож сьогодні знову у цій студії ми будемо говорити про реформу в медицині. Гість нашої студії – Юрій Мокрик, завідувач ендоскопічного відділення обласної клінічної лікарні, головний ендоскопіст області. Вітаю вас! Вітаю, шановні рівняни. Пане Юрію, перше традиційне запитання. На вашу думку, які потрібні реформи провести в медичній галузі, аби покращити якість медичного обслуговування населення? Хочу, аби ви говорили і як пересічна людина, яка користується закладами охорони здоров'я, і як людина, яка працює в цій галузі. Ну, по-перше, я вважаю, що реформи в медицині якраз на часі. Тому що рівень надання медичної допомоги нашим землякам, нашим краянам, на жаль, на сьогоднішній день в багатьох випадках не відповідає бажаному рівню того, що пропонують сьогодні передові медичні центри. Причин цього, їх досить багато. І вони виникли не сьогодні. І, на жаль, не за один день і не за один час їх можна буде змінити. Але я думаю, що наряду з іншими причинами, це одна із них була те, що медична наука за останні десятиріччя, на щастя, розвивається досить інтенсивно. У світі впроваджується медична наука, впроваджує досить багато нових технологій, методик практично у всіх галузях медицини. Починаючи від кардіології, травматології, гастроентерології і кардіохірургії, всіх. Тобто, тим самим ви хочете сказати, що зараз існує цей розрив між практикуючими? Саме так. Але ці технології, запровадження їх є надзвичайно дороговартісними. Дуже дорога апаратура, дуже дорогі оснащення, дуже надзвичайно дорогі розхідні матеріали, інструментарії і все інше. А ми знаємо, що, на жаль, наша медицина за останні десятиріччя фінансувалася не кращим чином. І внаслідок цього створився деякий розрив між тим, що пропонує наука, медична наука на сьогоднішній день, і тим, що є в арсеналі наших медичних закладів. І от я вважаю, що ті реформи, про які зараз говорять як і в керівництві держави, так і в Мінздраві, так і в адміністрації області, управління охорони здоров'я, вони мають бути проведені з тою метою, щоб максимально наблизити рівень надання медичної допомоги нашим краянам до тих, які є сьогодні в світі, які пропонує ведучий центр медичний. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що є причиною зростання кількості кишково-шлункових захворювань в нашому краї? Причин також багато. Одна причина, на жаль, це фактори впливу зовнішнього середовища. Інша група причин – це харчування. Харчування не скориговано. Токсична дія цілого ряду препаратів, які приймають в великій кількості наші пацієнти. І не завжди контрольовано вони приймають ці препарати. Вони теж мають свій наслідок. Ну і крім того іншого, ми знаємо, що значна частина патології обумовлена і інфекційним фактором, зокрема хелікобактером пілорі, за вивчення якого 5 років назад двом австралійським вченим присвоєна Нобелівська премія. Так що причин тут досить багато. І всі вони, на жаль, реалізовані в нашій області також, як і всій Україні, та, мабуть, і всьому світі. Яке місце в цьому арсеналі займає те, що в нас все ж таки 6 районів постраждали від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС? Я думаю, судячи по тих публікаціях, по тих роботах, які є, прямої дії на ріст онкопатології, зокрема, шлунково-кишкового тракту прямої дії, таких публікацій немає, таких даних немає. Але без сумніву, вони вплинули і як на захисні сили організму, вони вплинули на імунітет, а це без сумніву має вплив на стан загального здоров'я нашого населення. І далеко не завжди позитивний.
Якби так вистроїти, вибудувати в ланцюжкові неправильне харчування, зловживання алкоголем, тютюнопаління. Так, що найбільшої шкоди приносить організму людини? Я думаю, цілий ряд факторів, але без сумніву, це тютюнопаління, без сумніву алкоголь, нерегулярне харчування, не скориговане харчування, стреси, прийом медикаментів. Ну і крім всього іншого, враховується і спадковий фактор, і фактор зовнішнього середовища. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, наскільки часто вам доводиться мати справу з такими, з випадками пізнього звернення до медзакладу? Ви задали дуже серйозне запитання і надзвичайно актуальне. Чому? Я зараз вам поясню. Ну, я би хотіла, щоб ви і розповіли в плані тому, як під час проведення цих реформ можна вплинути на цю ситуацію, аби забезпечити оце раннє виявлення патології. Ну, по-перше, це організація повернення до тих методів роботи, які були запроваджені, якими гордилась наша радянська медицина в ті роки. Це профілактична медицина, це диспансеризація, це превентивне лікування тих чи інших методів. Це виділення... Превентивне, це, я думаю, це, не всі зрозуміють. Це попередження. Попередження тих чи інших ускладнень, можливо, захворювань. Отже, це саме основне. Крім цього іншого, чим необхідно працювати над тим, щоб наші пацієнти знали ті проблеми, які можуть бути, до яких можуть привести ті чи інші захворювання. Наприклад, я можу пояснити, якщо в родині є пацієнт, який став захворів на рак, ну, зокрема, шлунку, він помер. Відповідно, родичі, ми знаємо тепер абсолютно чітко, що родичі першої лінії мають дуже великий ризик захворіти на цю патологію. Знаючи цю ці питання, ми рекомендуємо всім родичам першої лінії звернутися за медичною допомогою, за консультацією в певному віці. Скоріше всього, частіше всього, це після 50 років. В більшості випадків, на жаль, такі речі, такі звернення бувають досить пізніми. І в такому випадку ми досить часто буває таке, що ми через якісь деякі 5-7 років зустрічаємося з пацієнтами, які не своєчасно не звернулися за допомогою. Тобто, ну а хто має за якось загострити увагу до цього питання? Чи... А ось тепер я хочу вам сказати, що в плані для того, щоб покращити цю ситуацію, ми вже декілька років займаємося проблемою попередження раку, онкопатології органів шлунково-кишкового тракту, так званий канцер превенції. Ця тема вже відома і досить поширена у всьому світі. В Україні її тільки-тільки починають займатися. Так от, з тою метою, щоб попередити ці захворювання, ми рішенням колегії обласного управління охорони здоров'я, рішенням обласної ради на базі ендоскопічного відділення Рівненської обласної лікарні відкриваємо центр по попередженню раку органів шлунково-кишкового тракту. І я надію, що через декілька тижнів після завершення реконструкції відділення цей центр запрацює. Мета його перша, саме основна, виявити тих пацієнтів, які мають патологію, яка на перспективі може привести до виникнення онкопатології. Чому ми ставимо таку задачу? Вся справа в тому, що на сьогоднішній день ми чітко знаємо, що рак на рівному місці не виникає. Йому передують цілий ряд змін, які
які ми можемо виявити і спрогнозувати їхній подальший розвиток. От хотілося б, аби ви зауважили людей, які вони можуть спостерігати зміни, які вже десь в подальшому можуть говорити про розвиток онкопатології. На жаль, на тому етапі, про який ми говоримо, частіше всього клінічно проявів великих немає. Якщо ми переговоримо... Ну, от схуднення людини, поганий апетит, безсоння. То, на жаль, це вже досить пізно. На жаль, це вже досить пізні клінічні симптоми. А ті симптоми, про які ми говоримо, до яких закликаємо на своїх колег намагатися виявити на ранньому етапі, вони практично безсимптомні. Але в той же час ми чітко знаємо, вже розробили певні алгоритми. Ми знаємо, що якщо пацієнти хворіють якимись мають деспотичні явища, і щось якісь нелади з шлунком, їм показано ендоскопічне обстеження. При проведенні ендоскопічного обстеження в разі виявлення тих чи інших змін ми виявляємо у них, ми беремо у них аналізи на морфологічне вивчення слизової шлунку з тим, щоб виявити, є в них чи нема ті чи інші зміни. І по результатам цього вивчення ми можемо спрогнозувати і розвиток патології в той чи інший бік. В разі виникнення у нас сумнівів, ми всіх пацієнтів організовуємо в групу, так звану групу ризика, і проводимо за ними певний моніторинг, який включає з собою, з одного боку, лікування перед ракових змін, спостереження, в разі виникнення, що саме основне, таких змін, які ми можемо більш радикально пролікувати, зокрема, проводиться ендоскопічне видалення тих чи інших, ендоскопічне видалення зміненої слизової, і пацієнт, фактично, ми попереджуємо виникнення у пацієнта онкопатології. Такі результати, такі методи роботи, вони запроваджені в передових країнах Європи і вже дають свої результати. І ми хочемо своєю роботою наблизити хоч максимально до кращих результатів. Пане Юрію, відкриття хелікобактерної інфекції. Ви вже сказали про те, що це було вагомим досягненням науки медичної. В світі це змінило підходи лікування кишково-шлункової патології. Скажіть, яка ситуація на Рівненщині? Чи взяли це до уваги медики? Звичайно. Звичайно. Вся справа в тому, що поширеність хелікобактерної інфекції серед населення України розглядається зараз десь в приблизно межах 70-80%. Тобто із 100 пересічних громадян у 70-80 є хелікобактерна інфекція. Це не значить, що всі ці 80 пацієнтів захворіють на рак. Ні в якому разі. На щастя, цифри набагато менші. Але на виявлення хелікобактерної інфекції свідчить про те, що в людини є процес, який в перспективі може привести до виникнення так званих передракових змін. І в такому випадку ми зобов'язані його виявити і пролікувати. На щастя, цей процес проходить не за один рік. Є в середньому десь 10, 12, 15 років. Саме ці 10-15 років відводяться для нас, щоб ми виявили, пролікували, спостерігали і не допустили виникнення у пацієнта онкопатології запущеної. Ну, не дай Господь, ми бачимо, що на якомусь етапі, що процес стає неконтрольований, без сумніву, ми зобов'язані, ми передаємо його нашим онкологам. Слава Богу, в нашому регіоні є прекрасний онкологічний диспансер, оснащений самим сучасною апаратурою, інструментарією, мають прекрасний досвідчений колектив, і результати лікування в них хороші. Але я задаю собі запитання. Диспансер оснащений по останньому слову технікою, слава Богу. Але чи в значній мірі покращить
рівень покращить виявлення онкопатології і результати лікування онкопатології. Без сумніву, покращить. Але чи в значній, я сумніваюся. Чому? Тому що, на жаль, при відсутності спланованої роботи по виявленню ранніх стадій онкопатології, він в онкодиспансер будуть поступати пацієнти з запущеними стадіями. І тоді ніякі зусилля, ніякі самі сучасні технології, на жаль, радикально ситуація не змінить. Отже, в світі зрозуміли, що основне, що ми маємо робити, це виявляти онкопатологію на ранніх етапах. Хелікобактер – це є передумова розвитку онкопатології, звичайно, так? Звичайно. Як на перших, на ранніх стадіях запідозрити, що є хелікобактерна інфекція? Ну, як вона розвивається? Які вияви її? На ранніх стадіях допори до часу прояви хелікобактерної інфекції немає. А потім сама хелікобактерна інфекція, вона викликає гастрит. І вже ми бачимо у пацієнтів, спостерігаємо явище клінічно, явище диспепсії, явище гастриту. І при обстеженні, при морфологічній верифікації ми знаходимо. До речі, хелікобактер виявляється декількими шляхами. Є так звані інвазивні методики. Інвазивні це методики, які використовуються під час ендоскопічного обстеження. Береться частина слизової і вивчається. А є так звані методики подих. Просто по-простому, це кожна людина повинна раз в скільки проводити дослідження на виявлення цієї інфекції. Я вважаю, що ендоскопічне обстеження кожна людина має пройти вже після 40-45 років. І в залежності від того, які зміни будуть виявлені, навіть при відсутності якихось скарг, відповідно того складається певний алгоритм подальшого спостереження за цим пацієнтом. І конкретно вже по кожному конкретному випадку розробляється програма подальшого лікування. Під час цього обстеження тоді тим чи іншим чином визначається наявність чи відсутність хелікобактера, і тоді визначається потреба в його лікуванні. Тут свідомість мають проявити лікарі, які оцю періодичність встановлюють, коли потрібно робити обстеження, чи все ж таки свідомі повинні бути самі люди, самі пацієнти? Я думаю, що це питання йде як з обох боків. Наш обов'язок переконати пацієнтів в тому, що необхідно зробити те чи інше обстеження. А свідомість пацієнтів і з вашою допомогою, тому що я переконаний, що і ця передача, і багато інших, і в пресі, і все, усвідомити те, що здоров'я, власне здоров'я, це подарунок не назавжди. На жаль, бувають і проблеми. Пане Юрію, ви сказали, що впровадження сучасних технологій, які розробила сьогоднішня медична галузь, це дороговартісне задоволення. Добре, тоді на сьогоднішній день, наскільки це обладнання, яким зараз користуються в лікарнях, в медзакладах, відповідає потребам? Ну, я буду казати за то обладнання, на якому я працюю, на якому працюють більшість в лікувальних закладах області. На сьогоднішній день воно вже не відповідає вимогам сьогоднішнього дня. Чому? Тому що ми починали і працюємо на апаратах, так званих основаних на фіброволоконних апаратах. Тепер же є апарати, які в основі яких є цифрові методики, які дають набагато... Тобто ці точніші показники дають, надзвичайно... чи не є виснажливо для пацієнта? Вони більш тонкі, більш еластичні, більш м'якші, вони менше дають неприємних відчуттів при проведенні обстеження, але саме головне, вони в десятки разів дають краще зображення, і саме головне, що ми можемо і записати, і перевірити, і контролювати ту чи іншу ситуацію.
Я, наскільки я знаю, питання про придбання сучасної ендоскопічної апаратури в багатьох закладах області розглядається як і у нас в лікарні, так і в управлінні охорони здоров'я. Я надіюся, що це буде зроблено. Чи часто вам доводиться мати справу стикатися з тими випадками, коли люди не мають можливості оплатити дороговартісне лікування? Чи це все ж таки? Я думаю, що, на жаль, я думаю, що сьогодні є такі факти, але я можу сказати тільки одне, що в умовах нашої лікарні вся невідкладна, а я частіше всього ці випадки виникають під час виникнення критичних ситуацій при невідкладних станах. Зокрема, в нашій ситуації це частіше всього це гострий шлунково-кишкова кровотечі. Так ось, в нашій лікарні вся невідкладна допомога, дякуючи цілій проведеній роботі, яка проводиться щоденно, надається безкоштовно. Я вам скажу, що в нас цілодобово йде чергування лікарів-ендоскопістів. Чому це так потрібно? Тому що ще 10-15 років назад в області проводилось до 200, десятки, ну, сотні операцій з приводу гострих шлунково-кишкових кровотеч. Дякуючи сучасним ендоскопічним методикам, вмінню лікарів-ендоскопістів, на сьогоднішній день 80-90% кровотеч зупиняється ендоскопічно. Тому у нас в лікарні існує і центр шлунково-кишкових кровотеч на базі відділення хірургії, яким керує Василь Дмитрович Кардяк, і відділення ендоскопії, де постійно цілодобово чергують лікарі-ендоскопісти. В разі виникнення таких ситуацій, що, по-перше, ніхто не вимагає ніяких грошей, ургентна допомога в нас надається безкоштовно. І все ж, на вашу думку, запровадження обов'язкового медичного страхування покращить чи ускладнить лікувальний процес? Я думаю, мені важко сказати, дати відповідь на це питання, але я думаю, що любе інше джерело фінансування охорони здоров'я додасть для можливості надання високоякісної медичної допомоги. Я вам скажу наступне. Будучи в Італії на стажуванні, я був свідком того, що кожен пацієнт, який приходив на проведення ендоскопічного обстеження, приносив 3 різних чека. Одне він платив, по-моєму, 80 євро сам, 100 євро з якогось одного фонду і ще 100 з чим-то євро з іншого фонду. Отже, там фінансування здійснюється з декількох джерел. Якщо в нас вдасться зробити таке, то це можна буде тільки вітати. На вашу думку, наскільки відчутними будуть реформи, проведені в медичній галузі, для пересічних людей? Це перш за все відчують медики, це перш за все, чи все ж таки розраховано на пересічного громадянина? Ну, я думаю, що всі реформи в першу чергу розраховані для людей і робляться для людей. І я надіюсь, що вони будуть проведені вміло, коректно, продумано з тим, щоб, по крайній мірі, не зашкодити раз, а зробити те, що підніме рівень надання медичної допомоги на набагато вищий рівень. Ну і наостанок нашого ефіру хотілося б, аби ви нам ще відповіли на запитання в тому плані, як ви вважаєте за необхідне активізувати профілактичну медицину? Бо все ж таки говорять про несвідомість людей, про пізнє звернення, про випадки самолікування. Як покращити профілактичну медицину? Я вважаю таким чином. Варто людям розказувати, показувати реально ту ситуацію, яка є. Люди в нас свідомі, люди в нас освічені, люди в нас розумні. В кінці кінців я переконаний, що вони зрозуміють, що до свого здоров'я треба звертатися, відноситись досить уважно. Якщо сказати, я не думаю, що ці слова можуть пройти мимо свідомості тих людей, що в нас в області щорічно реєструється
600 випадків онкопатології, включаючи, це має на увазі стервохід, шлунок, ободова, товста кишка. Майже 40 із них помирає на протязі року. Чому? Пізня діагностика. Є інша модель, японська. У них також діагностується, береться 100% пацієнтів. 80% з них виявляється на ранніх стадіях. На протязі року в них помирає 3-4% людей. П'ятирічне виживання у них 80%, а в нас 10-20%. Ви розумієте? І от по завершенню, я не знаю, наскільки є ще ефір, у нас можливості сказати, я був вражений однією інформацією. Багато років назад, років 20, до нас в Рівне приїхав професор завкафедри хірургії Московського інституту Ярмолов. Ми з ним розмовляли, і він тоді нам розповідає. Каже, я на днях повернувся з Франції, де був на конгресі. По завершенню роботи конгресу всім запропонували тур по Франції. Японський професор говорить, я не можу. Чому? Тому що в мене через 2 дні ендоскопічне обстеження. Я тоді цьому не придав значення. Але я вам скажу, що по нинішнім даним в Японії запроваджено таким чином за останні роки, за останні 8-10 років рівень виявлення онкопатології на ранніх етапах зріс на 60-80%. Саме дякуючи такому відповідальному відношенню до свого здоров'я. І я бажаю, щоб всі наші рівняни також відповідально відносилися. По-перше, були здорові, якщо виникають проблеми, звертались до колег, до спеціалістів. До спеціалістів, а вони змогли надати їм кваліфіковану медичну допомогу, мали чим, знали як, і щоб це було на самому високому рівні. На цій ноті я вам дякую за розмову. На жаль, наш час завершився. Дякую, що, я думаю, обов'язково ця розмова комусь знадобиться і хтось уникне трагедії, яка постукала у двері. Для глядачів нагадаю, що сьогодні про реформу медичної галузі ми спілкувалися з завідувачем ендоскопічного відділення обласної клінічної лікарні, головним ендоскопістом області Юрієм Мокриком. Дякую усім, хто був з нами. Залишайтесь здоровими та успішними. Побачимось. До побачення.